Андрій, привіт. Привіт. Ти перейшов на українську мову. Це сталося в перші дні війни чи коли саме? Слухай, ну я намагаюся ще повністю перейти на українську мову і спілкуватися українською. Ну я давно вивчав українську мову для роботи, коли всіх перевели на українську мову. Ну і до того я в школі дуже любив українську мову, тому в мене не дуже такі були складні проблеми з цим, щоб спілкуватися українською мовою. Звичайно, вона не дуже добра, вона не така, як хотілося б, але ми всі вчимося. Зараз такий час, що треба переходити. Дантес, який також перейшов на українську мову, він говорить про те, що він не боїться помилятися. Взагалі, ти як ставишся до власних помилок, коли ти робиш якісь помилки в українській мові? Я дуже самокритична людина, тому я дійсно, звісно, переживаю. І особливо, коли були прямі ефіри або зйомки українською мовою, то я так переймався цим питанням, тому що хотілося вільно розмовляти українською мовою, спокійно. І тому так переживав. Але я можу сказати, що у нас дуже багато людей, які навіть працюють на телебаченні, не дуже багато можуть розмовляти красиво українською мовою, на жаль. Наскільки ти оцінюєш зараз своє володіння мовою? Я не знаю, за якою шкалою? Давай, по стобальній шкалі. 17. 17. Ця війна надовго? Ну, це питання треба задати цьому, Арестовичу, бо він постійно там дає якісь свої прогнози. Спочатку 2 тижні, потім місяць, потім 3, потім рок, роками може йти. Тому я не знаю, це така справа. Дійсно хочеться, щоб вона закінчилася якомога швидше, щоб всі люди вже почали жити своїм життям, почали відновлювати та відбудовувати своє життя до війни, і люди, і Україна почала відновлювати свої міста. Свої міста хочу підкреслити. Тому дуже хочеться, щоб все закінчилося дуже швидко. Але скільки потрібно часу, щоб повністю звільнитися від цього зла, то вона має тримати, бути ця війна. Ну, це моє знання української мови на 17. Ти до Арестовича скептично ставишся? Спочатку я його постійно слухав, бо він заспокоював, а потім вже, коли там він каже одне, а інше відбувається, то я якось перестав слухати, тому що це, я розумію, що це є, можливо, якась тактика, це війна, там я нічого не розумію в цьому, тому я перестав, знаєш, дуже вірити, тому що він каже. А пересічним росіянам можна пробачити те, що зараз відбувається у нас в Україні і в твоєму рідному Маріуполі? Це дуже таке складне питання. Знаєш, я не хочу ненавидіти всіх. Я намагаюся це робити до останнього. Зараз там можуть казати, о, починається, він шукає добрих росіян. Я не шукаю. Я просто не хочу в собі тримати оцю злість та ненависть, тому що вона робить з людиною ще гірше. Я хочу, щоб було так, що мені було все одно. Є така країна, є люди, погані, непогані люди. Вони там собі живуть, ми тут собі живемо. І саме до цього я і зараз прагну, щоб так воно було. Якщо у них щось виходить, хай виходить. Якісь прем'єри, якісь нові програми, якісь нові шоу, щось на Ютубі виходить, щось там в політиці. Нехай, це їхнє життя. Наше життя тут. І це мені дуже зараз. Для цього потрібно поставити великий паркан. Справді, паркан потрібен між нашою Україною і тією країною. Ну, я думав про це, що треба якось відокремити себе, якщо так ще продовжується. Я не знаю, я пересічна людина. Я тих, хто підтримує все це, всі ці літери Z та V, всі, це я не кажу навіть про тих, хто воює та віддає прикази та їх ісполняє, виконує. Бач. Тих я, звичайно, ненавиджу людей. Ненавиджу взагалі. Чому більшість росіян від тебе не відписались в Інстаграм?
А я не знаю чому. Дуже багато відписалося. Відписалося десь близько 200 тисяч. Десь так, вже з початку війни. Ну, росіян. Але це менша частина тих росіян, які були на тебе підписані. Слухай, я зараз дивився аналітику в Інстаграмі, і в мене вже переважає українська аудиторія. До того була російська. Перевага була mm-hmm. російської аудиторії. Зараз Україна переважає. Так скажу. Співачка Мама Ріка повернулася разом з маленьким сином назад в Україну з Польщі. Коли твої дівчата повернуться? Дружина Настя і Ксюша. Ну, вона не Ксюша, вона Ксенія. Так. Я не знаю, вони хочуть додому, як і всі. Ксенія постійно питається, коли вже війна скінчиться, я хочу додому. Хочу в свою кімнату, хочу до своїх друзів, хочу до школи, хочу на свою дитячу, на свій дитячий майданчик. Як тільки я їх зупиняю, поки що не треба. Я не прибічник того, що зараз всі люди повертаються додому. Взагалі не прибічник. Звичайно, чому? Всім хочеться додому. Ну, всім хочеться додому. Всі хочуть до своєї квартири, до свого будинку. Всі хочуть побачитись з друзями, погуляти вулицями, пройтися. Але ще зарано. Ще зарано. Ще дуже небезпечно в Україні. А коли ти відчуваєш, от як ти думаєш, коли буде не зарано? Ну, дивись, от особисто для мене відчуття таке, що, ну, в принципі, можуть повертатися десь в кінці травня, на початку червня. От чомусь я собі такі дати поставив. Ти собі ставив такий дедлайн? Я не ставлю собі дедлайн, бо це погана справа. Дедлайни, всі ці дати не ставлю. Вже ця війна привчила до того, що всі ці дати, всі ці дедлайни – це до одного місця. Я просто оптиміст, знаєш, і мені здається, от-от все має закінчитись. Я так само оптиміст, але хочу, щоб переважав у мене реаліст. І твої... на мою думку, ще зарано. Особливо жінки з дітьми, які повертаються. Ще у нас війна, і якщо в вашому місті відносно спокійно, це не говорить про те, що в нашій Україні вже безпечно. На жаль, ні. І це дуже величезна зараз проблема людей, які думають, що війна десь там. Я навіть не кажу про тих, хто живе в Європі або в Росії. У нас так само є люди, які вважають, що ну, війна десь там. Mm. Ні, війна тут. І зараз на сході країни пекельні йдуть бої, і люди там переживають справжнє пекло. До речі, про схід. Три твоїх найулюбленіших місця в Маріуполі, яких вже немає. Мені Маріуполь весь подобається. То, звичайно, є якісь місця, які пов'язані з тобою більше, якісь менше. Найулюбленіше місто – це моя квартира, мій дім, мій двір. Стосовно свого району, вулиці, я нічого не знаю, тому що там, коли були люди, мої знайомі, я якусь інформацію ще отримував, а потім вже... Досить-таки довго не отримував ніякої інформації. Що там відбувається, я не знаю. Хтось поїхав, а з кимось в мене немає зв'язку по сей день. І це найскладніше. Ну, давай так. Куди б ти хотів повернутися? От саме, крім квартири в Маріуполі. Слухай, я зараз би хотів в Маріуполь. Я навіть до комбінату Ілліча, до свого, де я працював, і з якого я хотів піти. Я б зараз там би погуляв і ходив би, і вдихав би оцей сморід, який є від заводу. Я був би найщасливішою людиною у світі. Я б навіть на своє місце роботи пішов, і там би був, і там би був щасливим. Розумієш? Тому для мене немає. Я б гуляв. Я постійно гуляв вулицями міста, коли приїжджав. Я обожнюю ходити, гуляти, дивитися, спостерігати. Тому я б пройшовся б залюбки зараз містом. І неважливо, яке саме. Будь-то центр драмтеатр або лівий берег. Звичайно, хочеться на Азовсталь піти на комбінат. Там по набережній пройтися. Зробили класний дуже пірс, де відпочивали люди родинами, з дітьми гуляли. Купували їжу, сиділи там, їли, дивилися на море, рибалили. Все хочеться. Єдине, що не хочеться зараз кудись йти, там якусь там караоке чи дискотеку, звичайно, я туди не пішов. Зараз про це взагалі не думаю.
Це а от, до речі, 100% ні. А ти слухаєш зараз музику взагалі? І як ти ставишся до того, що в такий час, під час війни, можна там поспівати якісь пісні улюблені, пожартувати? Я думаю, що маємо це робити. Маємо це робити. Був період, коли найскладніший період для мене, коли я не хотів ані жартувати, ані співати, нічого не робити. Я сидів так 2-3 дні взагалі. Але потім я зрозумів, що треба йти, треба розмовляти, треба говорити, треба обмінюватися думками, треба жартувати. І жартувати зараз потрібно, тому що ми маємо піднімати одне одному настрій. Це найголовніше, щоб ми не почали, знаєш, як бути в якомусь вакуумі, що в депресії. Так, в депресії. Нам не потрібна зараз депресія. Ми навпаки маємо підтримувати одне одного, підіймати настрій собі, підіймати настрій нашим ЗСУ, всім підіймати настрій, підбадьорувати, cheer up, знаєш, щоб всі були гоп-гоп-гоп, щоб ми розуміли, що все класно. Ми українці. Знаєш, оце найкласна штука, яка в нас є. Ми всі оптимісти. Україна, я в цьому переконаний зараз, як ніколи. У найскладніші часи ми можемо жартувати, ми робимо такі меми. Ми перекручуємо цього Лукашенка вже 25 разів більше тих позицій, ніж він хотів показати, розумієш? І ми постійно щось з'являється нове. Який в нас підхід творчий, як працює цей фронт, а це так само фронт, ті всі ті люди, які роблять ці меми, жарти, відео, як ми до цього підходимо, це в нас такий, я не знаю, це в ДНК в українців, ми можемо жартувати навіть у найскладніші часи. І це прям, я це обожнюю, я за це обожнюю українців. Ти в інтерв'ю Саші Денисову сказав, що в Маріуполі було ще гірше, ніж в Бучі. Я в цьому переконаний. Твоя сестра бачила трупи, які лежать на вулиці в Маріуполі? Так, вона бачила, це 100% бачила, але ми цю тему не розмовляли. Ми розмовляли максимум там 1.5 хвилини з нею. І коли в тебе є 1.5 хвилини, ти розумієш, що в будь-який момент може обірватися зв'язок. Не хочеться взагалі про це говорити. Ми не говорили про війну. Ми говорили лише про одне одного, як ти почуваєшся, чи все добре, чи все є, чи ви поїли, чи ви нарешті там змогли десь покупатися, чи є у вас що пити, бо це найголовніше, вони не пили нічого, вони зливали воду з батарей, вони там цей сніг використовували, щоб розтопити, і була вода для того, щоб приготувати собі їжу. Тому оці питання нагальні. Про війну ми не розмовляли з нею. Я не хочу, бо вона пережила такий стрес і таке жахіття, що я не хочу їй про це зараз говорити взагалі. А що саме вона пережила? Ну, вона пережила смерть своєї мами. Це найскладніше. І вона пережила, вона виїхала з своєї квартири зі свого міста. Вона не знала, що в мене, бо вона думала, коли вона додзвонилася, вона думала, що Києва вже нема, що як, що зі мною, там, що з Україною, де я взагалі знаходжуся, там, як я за кордоном, чи як моя родина. Це тільки про це вона думала. Це правда, що по Маріуполі їздять гучномовці і розказують, що там справді Києва немає, а Одесу вже захопили і так далі. Що кажуть твої друзі? Я не знаю, що зараз, але таке було. Таке було, їздила машина з гучномовцем і про це розповідали. Плюс там дуже багато цих людей, які там знаходилися, які прийшли на нашу територію, вони постійно розмовляли там і казали голосно, щоб це чули люди, що все так, оце ось так, ось так, ось так, ось так. Так, щоб люди це знали, бо люди без інформації взагалі були. Люди ж не розуміли, чому вірити. Вони не знали, що відбувається. Це найскладніше. Вони були в вакуумі, без інформації. Що говорила твоя мама про війну? Я з мамою не спілкувався. Я не спілкувався з мамою. Але коли вже почалося, вона сказала... Блін, про це ніхто не знає. Мама хворіла, і з мамою були люди постійно, хтось сидів, були жінки, які сиділи.
коли мама вже сама не могла нічого робити, на жаль. І тому, коли почалося вже, вона в одній з сиділок сказала, що ну все, це кінець. Почалося, це кінець. Так у нас. Це останні слова, що я почув від людей, як мамина. А багато людей, у кого близькі люди йдуть, вони говорять про те, що вони стають одразу старшими і мудрішими. У тебе як? Я не можу сказати, що став. Я досить таки давно вже став старшим. Ти знаєш, ти не стаєш мудрішим, ти стаєш один. Бо ти потрібен найбільше своїм батькам. Є дружини, є діти, є друзі, є сестри, сестри, брати, родичі. Але ніхто тебе так не любить, як твої батьки. Як твоя мама, як твій тато. Тому десь я став один. Залишився один. У мене батько так само помер ще в 2012 році, тому на той момент я вже став такий більш дорослим. До того я ще переїхав у Київ, сам почав жити, сам заробляти, бо я за весь свій час я жодної гривні не взяв від батьків, жодної. Тому я тоді вже став дорослим. Перейдемо на іншу тему. Ти сказав Саші Денисову, цитую, я вже давно не спілкуюсь з Івлеєвою, бо знаю різну Івлеєву. А яка вона, різна Івлеєва? Слухайте, от ви всі любите ці перебирати всі слова, там якусь жовту пресу, знаєш. Дивись, я поясню що своє так? Запитання. Я зрозумів це так. Івлеєва запостила спочатку там голуба собі в Інстаграм, начебто підтримала Україну. Потім у неї були досить неоднозначні якісь пости, сторіс і так далі. І от, власне, чи це і є ця різна Івлеєва, яка хоче і там бути? Ні, я не це мав на увазі. Я не дивився, що виставляла Настя. Я відписався від неї, я вже давно не дивився на її сторінку. Я не знаю, мені казали, що вона виставила, бо ми були у командировці відрядженні, вибачте, у відрядженні ми були, ми всі були у відрядженні з моєю командою і перетиналися із нею, бо ми працювали в одному проєкті раніше, тому всі ті люди, там оператор, там продюсер, ми всі там, ми одного одного знаємо. І вони казали, що вона виставила. Сказав, ну, молодець, виставила, молодець. Ну, ви ж так дружили, Андрій. Я не можу сказати, ні, ми ніколи не дружили. Складалося враження, що ви дружили? Ні. Ми були добрими знайомими, все було у нас нормально. У мене не так багато друзів. У мене не багато друзів. І ми не дружили. Тобі важко дружити? А це запитання до інших людей. Я не знаю, я не проста людина. Але я дуже, якщо говорити про себе, то я не підпускаю до себе людей дуже близько. Не підпускаю взагалі. Тому про мене там можуть казати, що там не дуже там спілкуюся, або там я ж взагалі не ходжу ні на які там тусовки, нікуди, бо я не світська людина взагалі. Mm-hmm. А ось, і мені складно. Я не люблю фальш, тому я намагаюся ні з ким так тісно не, ну, не то, що ні з ким не спілкуватися тісно, ні, а так я придивляюся до людей більш прискіпливо, напевно. А з Івлеєвою ми не були близькими друзями, ми були дуже добрими знайомими, у нас гарні були стосунки, ми там переписувалися, жартували, скидували одне одному відео там. Якби ми жили десь в одному місті, в одній країні, напевно, ми могли б бути друзями. А так, ми були колегами, ми були добрими знайомими, вона непогана дівчина, світлива, весела, працездатна. Постійно телефон, просто щось там пишуть, він вібрує. Але ми не були друзями.
А коли я говорив про те, що я знав різні Івлеєви, це не про те, що вона виставляла, не виставляла. Ні, це мої там якісь особисті стосунки. Я познайомився з одною Івлеєвою, побачив її спочатку в програмі Орел і Решка, вона була одна. Потім я приїхав до неї на зйомки, вона там мене дуже просила. Я приїхав, знявся, я перший раз тоді з нею взагалі познайомився. Вона була інша. А потім, коли ми почали знімати, вона була вже третя, а потім після зйомки, там після всього цього карантину, Настя була дуже там, десь там літала, напевно, була дуже така вже зірка, напевно. Mm-hmm. І я вже зіркова шукав, хвороба, так? Ну, я не можу сказати, я не буду казати так про людину, це я не можу так за неї відповідати. Ні, просто ми якось так віддалялися, менше було якісь нас спільних моментів, ось так. Коли люди втрачають у цю спільність, якісь щось спільне одне з одним, то вони вже не такі близькі, як були. Нема спільних інтересів, нема про що поговорити, бо я не знав, які там є тіктоки, я не знав, що там Гуччі, Прада, я таке не знав. Тобто її менше стало таких моментів. Але я нічого не можу сказати поганого про неї. Те, що я знаю, якою вона може бути, коли один на один. Це добра людина. Ну, класна людина. Яким би одним предложенням зараз би обратився к Насті? Чого не пишеш? Чого не написала? Ні разу. Все, більше я. А яким би одним реченням зараз би звернувся до Тодоренка? Я хочу обратиться тільки пожелати здоров'я її сім'єю, дітям і новорожденому ребенку. Щоб ребенок ніколи не слышав сирен і ніколи не слышав взривів. Я з Тодоренко взагалі не спілкувався. Тобто я з нею там два рази, ми один випуск знімали програми ювілейний сезон «Орла і Решки», і все, і більше я. Одного разу вона мені щось там писала, все більше. Ну, знаєш, як люди думають, якщо ви були в одному проєкті, значить всі між собою, велика тусовка, всі дружать і так далі. Я ні. Наш з тобою друг Анатолій Анатолійович. Він сказав, що не вірить в проукраїнську позицію Ксенії Собчак. От, власне, останнє питання по цій темі. Хто з більшою проукраїнською позицією? Собчак чи Макс Галкін? Макс Галкін. Я в шокі того, що він висказався так. Що він сказав свою позицію. Він прямо сказав свою позицію. Дуже класно сказав свою позицію. Летять крилаті російські ракети в жилий дом в Одесі. Погибає сім'я. Погибає трьохмісячний ребенок. Не пізно? Ні. Слухайте, знаєте, я не хочу, щоб всі починали зараз рахувати ті дні, коли всі висловилися. Запізно, зарано. Він висловився. І не останнім він був. Не останньою людиною. Він у перший день виставляв. І далі вже так по полицях розклав. Молодець, браво. Спеціально задам вопрос на русском языке. Как ты думаешь, что будет с Россией после смерти Путина? Я не думаю вообще об этом. Вот я настолько перестал думать о том, что происходит там, что я не знаю. Может быть, заживут лучше. Может быть, хуже. Я не знаю. Я не хочу вообще об этом думать. Вот я настолько вот просто отошел, что мне вообще не хочется об этом. Это их страна. Вот пускай они как хотят, так и живут. Вот абсолютно. С Путиным, без Путина. Пускай, только к нам не надо, пожалуйста. Вот и все. Вот единственное, что нужно. Я настолько
у меня настолько было много друзей, я настолько там любил какие-то места, там есть очень классные места в России, классная природа же есть. Мы поездили с «Орлом и Решкой», когда снимали там сезон еще до всего, до 2014 года. И потом, то есть, ну, бывало, у меня там и родственники живут. Все было, ну, я нормально общался с людьми. Но сейчас я настолько вот далек, просто вот я как-то перешагнул, что я не хочу даже вообще не разговариваю, и не думаю, и не смотрю, и я не слежу. И вот даже Галкина, вот если бы мне выставляли наши паблики, я бы даже бы не зашел и не посмотрел бы, что там происходит и кто что выставляет. Но это целенаправленно, ты не следишь. То есть специально, потому что нет, тебе неинтересно. Нет, оно так получилось. Вот оно само вот так вот получилось. Вот, ну а как иначе, блин, когда у тебя вот такое происходит? Ну, ребят, ну что я буду? Заходить смотреть какие-то выпуски, YouTube-проекты там, или смотреть, что на каналах? Да нет. Я до этого смотрел, то есть какие-то моменты, потому что по работе, по своей, я обязан там, я все шоу смотрю мира. Mm-hmm. Смотрел их шоу, смотрел, как снимается, как ведется, как режиссеры, постановщики работают. То есть я должен был в сфере своей деятельности, работы, я должен все это был мониторить, я это делал. И сейчас я не заходил и не смотрел, я даже не знаю, что происходит, есть ли там какие-то их комедий-клабы, там, что было дальше и тому подобное. Вообще не смотрел, я не знаю. Ты сказал по поводу родственников там, а общение с этими родственниками еще есть? Да. Они уехали. Те, кто мои близкие, вот которые, они уехали. Mm-hmm. Больше у меня таких прям родственников. Есть друзья, да, близкие, там, которых я до сих пор могу назвать близкими друзьями, а так больше нет. И останнє питання. Що буде з Україною через рік? Буде Україна через рік такою, якою вона була. Буде ще сильніша, бо з таким народом, як у нас, такими людьми, немає права Україна бути іншою. Те, що зараз відбувається з народом, з українцями, це, знаєш, це становлення, точніше, нової України. Я в цьому впевнений. Те, що я бачу, те, що я відчуваю, як люди одне одному допомагають, як вони намагаються робити все, щоб Україна ставала ще краще. Іншого у нас варіанту немає. Є один тільки шлях. І він буде неймовірно успішний. Я в цьому впевнений. Якщо ми опять не просрем все. Якщо ми опять не просрем все. Но ми не повинні просрати все, извините. Ми не маємо на це права. Скільки людей віддали своє життя, ми просто не маємо права все просрати. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.